помирати не можна, жити. Земля у Шманьківчиках і навколо села, за винятком ось цього старого кладовища, призначена для потреб живих людей. Що робити із покійниками? Ось у чому питання. У Шманьківчиках Чортківського району близько 900 мешканців. Щорічно коло десятка шманьківчан помирає. Сільське кладовище діє ще з 20-х років минулого століття і потребує розширення. У 2010 році рішення сесії Шманьківчицької сільської ради була виділена оця земельна ділянка для розширення місцевого кладовища. Оскільки ситуація складається так, що вже ще півроку і ми не будемо мати змоги, де ховати людей. Після рішення сесії одразу взялися за роботу. Відміряли нові межі кладовища, забили стовпці і почали відгороджувати. На такі дії відреагували у Богородчанському лінійному управлінні «Прикарпаттрансгаз», яке обслуговує газопровід «Союз». Вони при обстеженні підконтрольної території охоронної зони зафіксували порушення. Листи надіслали у Чортківську районну адміністрацію і обласну прокуратуру. Даний газопровід введений в експлуатацію якраз на території Чортківського району. В 1978 році діаметр його становить 1,4 метра, а охоронна зона, згідно вимог діючих нормативних актів, становить 350 метрів як в одну, так і в другу сторону від газопроводу. Органом місцевого самоврядування при прийнятті даного рішення порушено цю законодавчу вимогу. Сільський голова Шманьківчиків демонструє, ось тут проходить газова труба, позаду кладовище. Відстань між ними нормам не відповідає, але вважає, це безпечно. Я думаю, що небезпеки не існує, тому що 181 метр з одного боку, 274 з іншого боку, я рахую, що мало би бути все добре. Районною державною адміністрацією було, наскільки мені відомо, направлено листи до голови сільської ради з даного питання про те, щоб призупинили на даний момент ці роботи, але оскільки це є земля в межах населеного пункту, оскільки розпорядником цієї безпосередньо землі є сільська рада, відповідно приймати рішення їм. Хоча районна державна адміністрація стоїть безпосередньо на тому ж самому порядку використання і обслуговування цих газопроводів, що 350 метрів від газопроводу не можна ніяких проводити поховань і будь-яких робіт в даному випадку. В ході прокурорської перевірки було встановлено те, що органом місцевого самоврядування, зокрема сесією Шманьківчицької сільської ради, прийнято рішення про виділення земельної ділянки з метою розширення меж існуючого кладовища. Звичайно, що вказане рішення є незаконним, порушені вимоги Земельного кодексу України, порушені вимоги Закону України про трубопровідний транспорт. В зв'язку з чим ми відреагували шляхом внесення документу прокурорського реагування, такого як подання. Сесія Шманьківчицької сільської ради його розглянула і нам відхилила. Відповідно до вимог Закону України про прокуратуру, в такому випадку, якщо відхиляється документ прокурорського реагування, ми зобов'язані звернутися з позовом до суду і вирішувати це питання в судовому порядку, що нами було і зроблено. Тернопільський окружний адміністративний суд розглянув позов прокурора і задовольнив його вимоги. Рішення сільської ради скасовано. Ми подали скаргу в Львівський апеляційний суд і ми надіємося, що ми цю справу мали би виграти і що ми працювали в законному порядку. Тернопільський окружний адміністративний суд розглянув позов прокуратури і задовольнив його вимоги. Рішення сільської ради скасовано. Сільський голова каже, вони розглядали різні шляхи вирішення проблеми поховань. Всередині села розмістити кладовище не дозволяють санітарні норми. З одного боку ліс, ще з одного – паї. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, дійсно немає будь-якого резервного фонду, тобто немає місця, де би могли би сільська рада, принаймні в нас немає такої безпосередньої інформації, де би могла сільська рада віддати цю землю під окремий цвинтар. Крім того, ми повинні думати для зручності громадян, щоб він був десь не зовсім в іншій стороні. Тут, мабуть, проблема юристів, вивчання ще раз разом спільно з земельними службами, де є вільна земля, чи є вільні ділянки, хоча знаю, що на сьогоднішній день земель вільного, земель резерву, запасу немає як таке. Вихід із ситуації, що склалась, шукають спільно влада села і району, а також обласна прокуратура.